В ефірі новини. Вітаю. У лікарні помер Олександр Комарницький, вінничанин, у якого стався конфлікт із поліцейським, після чого він отримав закриту черепно-мозгову травму. Інформацію підтвердила речниця ДБР Анжеліка Іванова. Це відомство розслідує справу. За словами Іванової, вчора поліцейському обрали запобіжний захід – цілодобовий домашній арешт. Правоохоронцю закидають перевищення службових повноважень, що супроводжувались насильством. Це від 3 до 8 років колонії. На запитання, чи будуть перекваліфіковані справу після смерті чоловіка, речниця ДБР сказала, що це питання вирішуватимуть після того, як проведуть ряд експертиз. За словами Анни Олійник, речниці поліції області відсторонено четверо керівників поліції Вінниччини. Готуються документи на звільнення заступника начальника поліції області. Раніше нашим кореспондентам начальник Київського відділення поліції, де працював затриманий поліцейський, ситуацію коментувати відмовився. За версією слідства, поліцейський попросив Комарницького бути понятим під час затримання чоловіка із гранатою. Комарницький відмовився і почав сварку з поліцейським. Той застосував силу, чоловік упав та вдарився головою об асфальт. Відео чи фото з місця події ні ДБР, ні поліція не публікували. Почути версію Олександра Комарницького не вдалося. Він помер, не приходячи до тями. Через сильний вітер, дощ, град та грози знеструмленим залишаються 12 населених пунктів на Вінниччині. Це інформація прес-служби обласних надзвичайників станом на вечір. Нині ми намагаємось уточнити її. Також, за словами ДСНС, у селі Майдан Вінницької області під час буревії пошкоджено покрівлю 11 житлових будинків. На автомобіль та проїжджу частину дороги повалені дерева. Частина села знеструмлена. Розпочали плановий ремонт трамвайних колій на Хмельницькому шосе. Через це виїзд із вулиці Шесторіччя на вулицю Хмельницьке шосе буде перекрито. Роботи проводитимуться протягом 2 тижнів у нічний час з 23-ї ночі до 5-ї ранку. Нагадаємо, починаючи з середини червня стартували роботи з реконструкції алеї по вулиці Замостянській. Через це двосторонній рух тимчасово вели по вулиці Стрілецькій, а саме від Баторської до Замостянської. Ну і тепер про погоду. На цього годину на території Вінниччини ясно, втім синоптики обіцяють, буде хмарно. Стовпчики термометрів фіксують 18 градусів тепла, вдень до 30 вище нуля, опади та грози очікують увечері. Наразі це вся інформація, більше чекайте у наступному випуску.